Всім привіт! На ньому хочу показати преферальну програму на Хобіт. Так, переходимо в Хобіт. Так, це біржа Хобіт. Дуже непогана біржа. Тут всяких розіграшу функцій. Коротше, ну, дуже типа непогано. Навіть щось і лучше Binance. Так, переходимо в реферали. Так. Нам дають 30% комісії. З комісії реферала. Пожизненно. Дуже непогано. Тут навіть топ за 24 часа. 1788 доларів за сутку. Непоганий заробіток, як на рефералах. Так, подивимось, у мене рефералу. У мене 86 реферал. Так що ссылка в описании. Всім пока.